Що за день сьогодні? Як то так понеділок от починається, блін? Опять перенесли інтересний ремонт, йо-моє. Це де, блін, з музея чи що це за фігня взагалі происходить? Хренеть можна, блін. Intel Pentium Inside, блін. Йо-моє. Треба вінду якусь нормальну накатити. Ну, 11, то, мабуть, ні. Хоча б 10. Подивитися, може, щось чуть-чуть грязний, тому що декілька років не чистився. Як вам? Нормально? Коротше, в мене щось в понеділок почався з таких антикварних ремонтів, блін. То Толіку в ремонт переносять, блін. То антикваріати різні. І що мені з цим робити? Ай-ой-ой-ой.